Один із найвідоміших трейдерів та фінансових аналітиків Ерік Найман впевнений, якщо людина не хоче керувати своїми інвестиціями і капіталами, за нього це робитимуть держава і професіонали, а також шахраї і аматори. На його думку, по-справжньому успішний трейдер – фахівець як мінімум у двох галузях – психології та елементарній математиці. Про перші біржові торги, успішний трейдинг, інвестиції та фінансову грамотність розповів керуючий партнер компанії Capital Times Ерік Найман в інтерв'ю фінансово-аналітичному журналу нового покоління FX Factor. Національні оператори зовнішньої реклами не залишають спроб консолідувати ринок навколо себе та намагаються урізноманітнити арсенал прийомів з поглинання дрібніших гравців та регіональних мереж. Це пов'язано зі змінами на ринку зовнішньої реклами. Тут проводяться дослідження і здійснено перехід на рейтингову систему оцінки рекламоносіїв, що дозволило операторам сформувати консолідовану позицію щодо рекламодавців і менше залежати від ринку телевізійної реклами. Про тенденції ринку зовнішньої реклами пише газета «Бізнес». Індекс NASDAQ зростає, вкладення в IT-стартапи збільшується. Інвестори вважають нову економіку найкращим вибором для ризикових інвестицій. Венчурні фонди і бізнес-ангели відкривають інкубатори, щоб виростити з вдалої ідеї компанію і з лихвою повернути собі усі вкладення. Ситуація схожа на ту, що передувала обвалу ринку високотехнологічних компаній на початку 21-го століття. Чи загрожує IT-індустрії повторення краху доткомів 2000-го року на шпальтах тижневика «Інвестгазета»? Життєвий цикл товарних брендів часто набагато коротший життєвого циклу корпоративного бренду, тому помилки в управлінні останніми вартують дорожче. Коли ж мова йде про капіталізацію бізнесу, то стратегічним інвесторам цікавіші товарні бренди. Водночас репутація, лояльність партнерів, синергія системи брендів під покровом корпоративного бренду є запорукою підвищення капіталізації бізнесу в цілому. Правила та стратегії брендингу на шпальтах всеукраїнського рейтингового журналу «Гвардія». Останні кілька років громадян України можна зустріти в різних країнах світу не тільки як туристів, але і як власників місцевого нерухомого майна. Найпопулярніші регіони в основному збігаються з найпопулярнішими туристичними напрямками – Болгарія, Кіпр, Туреччина, Єгипет, Арабські Емірати. Наші співвітчизники купують нерухомість, щоб відпочивати, а згодом і жити, а не в пошуках вигідних інвестицій. Чим привабливі закордонні апартаменти та що необхідно знати при їх купівлі – у серпневому номері журналу «FX Factor».